Геннадію Захар'єву було 19 років, коли він здійснив свій останній, 19-й бойовий виліт на нічному бомбардувальнику. Тоді чоловік отримав поранення, але вивів літак. За цей бій він отримав орден Червоної зірки. Повредили радіостанцію. Пошкодили радіостанцію і невеликі пробоїни у фюзеляжі, крила. Ну, взагалі, літак був пошкоджений, так що можна було ще летіти. Командир екіпажу сказав, літак – бомбардувальник, не залишати. Будемо летіти стільки, скільки зможемо. І ми, значить, від цілі прилетіли на свій аеродром. Аеродром тоді базувався у місті Білосток. А бомбили ми тоді порт Хель. Геннадій Захар'єв виконував бойові завдання і в Білорусі, тож він один із тих, хто отримує медаль 75 років визволенню Білорусі від німецько-фашистських загарбників. Це дуже добре, що значить білоруси, наші брати по крові, по вірі, пам'ятають нас, захисників батьківщини, пам'ятають, хто їх визволяв. Це дуже приємно. Жадаємо вам, поважані ветерани, довгих годів життя і бадьорості духу, здоров'я, добробиту і міру. Великі дякую, ветерани, і наш поклон вам до землі за те, що старіли рано, що світ від гора зберегли. Медалі вручали представники Миколаївського обласного товариства білорусів «Голос Радзіми». По всій Миколаївській області ми разом зі спілкою ветеранів зібрали списки, і в нас 20 людей. 18 людей з міста Миколаєва і 2 людини зі Снігурівського району. 2019 рік – це ювілейний рік для всієї Білорусі. І тому ми здійснили організаційну роботу разом з обласною спілкою ветеранів. Зібрали списки разом з посольством Республіки Білорусь, і ось ми отримали ці медалі. Після вручення нагород для ветеранів виконали народні білоруські пісні. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.